Доброго ранку, Вінниця! Доброго ранку, українці! Хоч сьогодні і четвер, робочий день, але ми вже не маємо ліку тим дням, адже кожен день для нас – це день роботи над нашою перемогою. Військово-патріотичне шоу теж розпочинає ваш ранок для того, аби налаштувати на правильний настрій. І також усі разом наближаємо нашу перемогу. Більше того, ми не стільки рахуємо календарні дні, скільки рахуємо дні повномасштабного вторгнення Росії. І дивимося на це з іншої сторони. Ми дивимося на це зі сторони того, що з кожним днем до нашої перемоги стає на один день ближче. І ми вас з цим вітаємо. Дорогі друзі, пам'ятайте, що військово-патріотичне шоу «Світанок» та вся його команда працює заради вас, заради України і заради наближення нашої перемоги. Тому що кожен із свідомих українців зараз повинен жертвувати тими благами, які колись використовував виключно для себе, заради нашої держави. Усі намагаються допомогти без виключення, навіть діти. У нас настільки національно свідомі розуміють, що кожна допомога дуже важлива нашим захисникам, адже ми маємо залишатися надійним тилом для нас. Так і у Вінниці хлопчина став володарем 5 гран-прі, а усі кошти, які він отримав за свої перемоги, він передав на Збройні Сили України. З початку російського вторгнення в Україну випускник Вінницької дитячої музичної школи взяв участь у 30 фестивалях, конкурсах і мистецьких марафонах. Владислав Левицький, так звати хлопця, здобув, як я вже казала, 5 гран-прі і мало того, що присвятив свою перемогу усім захисникам нашої держави, то, як я вже говорила, віддав усі кошти теж на допомогу армії. Отримані кошти були також ще направлені і дітям, і сім'ям переселенців. Сам Владислав у цьому році успішно закінчив Вінницьку дитячу музичну школу номер 2 та планує вступити до Вінницького фахового коледжу імені Леонтовича. Він певен, що мистецтво єднає світ у цей нелегкий час, і саме творчість може нам допомогти. Ми знаємо, українцям завжди творчість допомагала. А особливо дитяча творчість здатна підняти бойовий дух і допомагати. Ми пишаємося кожним, навіть маленькими такими захисниками, які у свою чергу своїм способом теж роблять усе, аби зберегти нашу країну. Це спільна робота кожного із нас, і потрібно брати один з одного приклад. І, зокрема, приклад з вінничани, які таким чином допомагають вимушеним переселенцям. Хоча нам не завжди хочеться використовувати саме таке формулювання, але поки що ті люди, які вимушено приїхали з тимчасово окупованих територій, зараз знаходяться у Вінниці і потребують нашої підтримки задля перемоги. І ми вже розповідали в наших ефірах про те, як відкривався, як діє центр допомоги маріупольцям «Я Маріуполь». Зокрема, говорили про це із маріупольським міським головою. А також у Вінниці відкрили подібний центр допомоги втім жителям Херсонщини. У ньому переселенців забезпечуватимуть їжею, ліками, а також допомагатимуть з житлом та пошуком роботи. Заклад з допомоги жителям Херсонщини розташований на 4-му поверсі прозорого офісу «Вишенька». Працівники цього центру – самі ж херсонці. Загалом з тимчасово окупованої території до нас приїхали понад 6 тисяч людей, мається на увазі, з Херсонщини. На новому місці люди потребують юридичної консультації, наприклад, що робити, якщо не закрили ФОП у Херсоні, бізнесу вже немає, відповідно, податки платити вже не можуть. Однак найбільш необхідна розрада після пережитих страхів. Головне їхнє бажання – якнайшвидше повернутися додому в український Херсон. І ми чуємо це дуже від багатьох людей і щиро віримо, що їм вдасться це зробити найближчим часом. А поки вони знаходяться тут, ми готові їм допомагати. Дійсно, війна дуже змінила усе в нашому житті. Те, що здавалося раніше звичайним, наразі стає зовсім іншим. Як раніше ми, звичайно, ставилися до будь-яких речей, а наразі люди в окупованих територіях навіть не мають змоги отримати питну воду, не то, що вже говорити про якусь їжу. Це дійсно дуже страшно. І ми віримо, що зовсім незабаром всі наші території повернуться до України, ми зможемо відновити усе постачання їжі для того, аби наші люди були живими, здоровими,
хворобами і могли називатись українцями. І багато хто, як розпочалась війна, як і під час пандемії, мав таку паніку невеличку, починали усі все скупляти підряд, адже був страх голоду, що буде не вистачати. Зараз, здається, вже заспокоїлось трішечки, але ми все одно вирішили запитати у вас, дорогі віничани, чи зараз ви купуєте про запас, чи купуєте лише по мірі необхідності? Таких великих запасів не робила, але все ж таки по кілограмчику закупилася всього. Що саме купували? Ну, те, що в нас завжди звичайно: макарони, гречка, рис, ячмінка. Сіль купляли батьки. А так, то, в принципі, слава Богу, все нормально з продуктами. Так як ми живемо в селі, то в нас всього вистачає. Признаюсь вам чесно, ні. Просто закінчила сіль, навіть її не купила, вона закінчилась, потім дивлюся, що солі ніде немає. Ну, нічого. Вийшли з положення, купили морську сіль маленьку таку, але бачу, що вже будуть поставки, думаю, що все буде добре. На жаль, в реаліях сьогодення мусимо купувати щось, да, щоб щось було, да, чуть-чуть щось, ну, але як на все життя не накупишся, як то кажуть, в межах розумно. Вони в нас завжди є. Ну, прямо так аж, щоб на місяць чи щось таке, поки не купили. Були такі поштовхи, там пойти, закупитися, так на подовше. Зараз це все схлинуло, тому що якось ми бачимо, що, навірно, все-таки не стоїть цього робити, тому що, ну, поки що, як би все є. Технічно, так, да, але не можу сказати, що я роблю це системно, у великих обсягах, ну, там, кіло крупи, два кіло крупи, лежить якоїсь, але такі, знаєте, як це. Якщо раніше був запас на тиждень, зараз запас на два тижні, тобто, ну, не критично. До речі, стосовно цих запасів, я зловив себе на думці, що буквально вчора я почав розбирати тривожну валізку. І, зокрема, почав дивитися, які харчі я ставив до тієї тривожної валізки. Тому що запасів ось таких великих я теж не робив. Але у тривожній валізці все ж таки на якийсь перший час, якщо доведеться її брати з собою кудись в дорогу, то такі харчі, які не псуються, вони там знаходились. І я тільки звернув увагу, що вже 3 місяці вона стояла в стороні. А моя і досі стоїть. Довелося Але там передивити. Харчів нема, там є тільки спортивний костюм, документи собаки і документи і кофточка теж для собаки, бо було тоді холодно, я переживала, щоб він не змерз десь в підвалі. Ну, подібні запаси ми зобов'язані робити, мається на увазі в розумних цілях. Але створювати якийсь ажіотаж навколо продуктів і навколо лікарських засобів не потрібно. Слухайте рекомендації владних установ, слухайте рекомендації місцевої влади. І робіть так, як вам рекомендують. Тому що ось така паніка і ажіотаж, вона тільки завдає нам шкоди. Краще робити по мірі і готувати продуктів, і купувати продуктів, але щоб вони, знаєте, не пропали, і потім їх не викинути кудись до сміттєзвалища, а аби вони послугували на користь усім нам. Як це, зокрема, роблять у Дніпрі зараз і робить підприємець, якого звати Ігор Виноградов. Це підприємець із Донеччини, який працює переїхав в інше місто, і до початку повномасштабної війни у Ігоря було 4 піцерії. 2 у Маріуполі і по одній в Покровську та Мирнограді. Піцерії у Маріуполі чоловік втратив повністю, тому що все обладнання згоріло після потрапляння у піцерію ворожого снаряду. Але попри це, Ігор, як і більшість маріупольців, не опускає руки, він продовжує працювати щодня, не зневірюючись, підтримує українців у скрутні часи. У квітні власник піцерії перевіз обладнання з 2 своїх закладів, що були у Покровську та Мирнограді. На новому місці у Дніпрі Ігор випікає до 500 піц на день та відвозить їх на Донеччину для людей, які перебувають наразі у притулках, і для тих, хто зараз ховається у підвалах через обстріли або ж перебувають на лікуванні, таким чином, ну, годує їх і тішить, адже знаємо, піцу усі люблять. Ось Україна, вона складається саме з таких людей, про яких ми хочемо розповідати, історії яких ми знаходимо і ділимося з вами, дорогі друзі. І, зокрема, історія Ігоря Виноградова – підтвердження тому, здавалося б, займається улюбленою справою,
справою, не зневірився, продовжив це робити навіть в іншому місті, звернувся по допомогу, йому допомогли. І він зараз, уявіть собі, готує по 500 піц на день, які розвозить людям, які їх потребують. Йому, до речі, друзі порадили звернутися до благодійної гуманітарної організації World Central Kitchen. Ця установа допомагає закладам харчування готувати їжу та роздає продуктові набори для людей, які опинилися у скрутних обставинах і не можуть купити цю їжу самостійно. Ігор підписав з ними угоду на виготовлення піци, і за 3 тижні роботи після цього піцерії вони виготовили понад, уявіть собі, 26 тисяч порцій. Це понад 6 тисяч піц. От з таких українців потрібно брати приклад. Кожен у своїй професії, кожен на своєму робочому місці. Працюємо не лише заради себе і своїх сімей, а заради великої української родини. Ми віримо, що і знаємо, що кожному воздасться за їхні добрі справи, адже дійсно вона така карма, і Всесвіт все бачить, і воно повертає все назад. І кожному українцю, який не зневірився, який смужньо стоїть, а це левова частка 99,9. 1% тих колаборантів ми не враховуємо. Більшість дійсно дбають про свою країну. І ми віримо, що зовсім скоро ми отримуємо той подарунок Всесвіту, на який дійсно заслуговуємо. Це перш за все мир на українській землі. Ну і з приводу сигналів Всесвіту, щоденно ми слухаємо астрономічні прогнози від Марії Федорівни Левченко, і вона вже готова розповісти, що ж на сьогодні навіщували зорі. В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, це він зараз панує в нашому 22-му році. Мої вітання із 160-м днем року. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба домобуду або доба фонтану у місті Фонтані, деякі з фонтанів Вінниці вже запущені. Сьогодні день надзвичайно сприятливий, щоб розпочати ремонт. Він буде радувати нас своїми результатами, розпочати будівництво. Будинок буде стояти довго, і життя в ньому буде радісним і щасливим. Сьогодні започатковуються традиції будь-які, чи займатися фізкультурою, чи займатися якимись вправами, вивчення мов і так далі. Сьогодні реклама подана теж буде дуже і дуже дієвою. Ну, а найкращі ліки сьогодні від будь-яких захворювань – це водичка, особливо водохресна. Ще й кажуть, хлопчики, народжені в цю добу, ніколи не будуть потребувати віагри. Якщо ви посварились своїми домочадцями, сьогодні ідеальний день для того, щоб з ними помиритися. Ну а ввечері, за вечірнім чаєм, бабусі обов'язково нехай розкажуть своїм внукам про історію, про традиції роду. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Терезів. Ще пізно ввечері вчора місяць війшов в цей дипломатичний знак. Так що сьогодні ми справжні дипломати. Теж якщо посварилися з кимось попередні дні місяця, сьогодні є шанс помиритися. У Терезів дуже вразливі нирочки, дуже вразлива підшлункова залоза для надлишку води і для спиртних напоїв – це табу. Дуже добре полікувати протилежний знак Терезів. Це Овен, який відповідає за нашу голову. Ідеальний день для того, щоб лікувати сьогодні органи зору, органи слуху, лікувати наші зубки, потурбуватися про нашу шкіру. Тобто сьогодні день ідеальний для пластичних операцій, для різного роду косметичних процедур. Сьогодні у нас міжнародний день друзів. Ну і також сьогодні день пам'яті наших загиблих домашніх улюбленців тваринок.
Також ми згадуємо, що в цей день, 1866 році, на Закарпатті, в 8 кілометрах від села Княгиня, впав метеорит. Тому й назвали його Княгиня, цей метеорит. Навіть сам Жюль Верн прибув на місце падіння, теж намагався віднайти шматочок метеориту. За повір'ям, вони приносять щастя. В цей день народився Галле, німець-астроном. Це йому переслали француз Лєвєр'є і англієць Адамс координати нової планети. І в першу ж ніч Галле знайшов планету. Дочка професора Галле за голубувато-зеленкуватий колір запропонувала батькові назвати нову планету в честь бога моря Нептун, тобто брата Юпітера Зевса. Розпочався сьогодні русалчин так званий тиждень. Тобто наші предки в цей день завжди йшли до лісу і збирали зілля цілющі. Ще трави. Ну, а потім продовжували це робити в суботу. А нам усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил. Ці небесні світила зараз святкують, певно, відьомський шабаш у головах рашистів, тому що у них ці світила якісь окремі від цього світу, від цього всесвіту, і віщують їм якісь такі речі, які не вкладаються в рамки будь-якої нормальної людини. І новинами стосовно цього поповнюються засоби масової інформації щодня. І щодня все більше і більше і більше. Насправді, як сильно би світ не відмежовувався від Російської Федерації, то Російська Федерація ще більше сама себе відмежовує від світу і робить це дуже в такий спосіб, аби дійсно зробити людей настільки локалізованими, і щоб вони не розуміли нічого, що не стосується Росії. Розкажу вам інформацію, що в РФ випустили словник англіцизмів для русифікації Криму. І скажу вам наперед, що він навіть насмішив росіян. Там дійсно спробували русифікувати окупований Крим. Ми знаємо, що раніше вже говорили, що англійська мова там не потрібна, але більше того, для цього ще й випустили словник англіцизмів із закликами відмовлятися від слів іноземного походження. Ідея відмовитись від слів лізинг та гламур дуже навіть не потішила в прямому сенсі, а в переносному, адже розсміялися навіть самі кримчани на це все. 5 червня глава кримського парламенту Володимир Константинов в ефірі «Розмія» анонсував, що на території окупованого півострова вже підготували цей словник для заміщення англіцизмів. 6 червня фото цього словника з'явилося в мережі. Випуск посібника для русифікації у РФ приурочили до Дня російської мови. Ми дамо вам час, щоб ви усвідомили цю інформацію і наскільки вона абсурдна. В той час, коли відомі українці, та ще з часів Франка, Сковороди, Лесі Українки, філософи, літератори, наші поети, наші письменники володіли декількома мовами. Франко, здається, сімома мовами. Він перекладач був професійний, він перекладав Гетте. Коли вони могли спілкуватися вільно цими мовами, в тому числі збагачуючи українську. Що це казав? Скільки мов я знаю, стільки разів я людина. Так. То нині, в 21 столітті, росіяни хочуть повернути людей, які хочуть жити у цьому російському світі, хочуть повернути на 100 років назад, на 50, на 80, і знаєте, закрити їх за залізною завісою. Так. Подібним чином, ось такою русифікацією, яку вони провадять вже дуже багато років на частинах території України, і говорять про те, що там, мовляв, російськомовне населення і було раніше, то вони, за правду, вони просто нічого іншого, як регіт і стібання. Тому що, дійсно, молодь зараз і дорослі, всі вони з цього сміються. Вони хочуть боротися з тим, що молодь говорить мовою Заходу. І вони в віршованій формі, автори цього словника, просять людей припинити ображати російських людей. Вони пропонують перестати вживати слова, які вже давно і дуже міцно в'їлися в російську мову. Такі як
брифінг, гламур, гаджет, контент, девайс, дедлайн, гуру, дайвінг, лізинг, моніторинг, ноу-хау, подкаст, прайс-лист, ресепшн, спойлер, стрім, секонд-хенд, селфі, ток-шоу, флешмоб, фрілансер, юзер та інші. Я навіть, знаєте, от з деяких із цих не можу знайти відповідники, тому що це ти зараз називаєш... Стійка для відповідей, не, стойка для відповідей на вопроси. Так от, дійсно, інколи потрібно знайти до якогось слова відповідник, а як ти знайдеш слово відповідник до... Дедлайн, наприклад. До, ну, там, кінцевий термін. Але все одно, ці ж слова, вони тут приходять... Сенс не то. Дедлайн – це мертва лінія. Це саме тоді, коли вже підгорає всі терміни. Це саме ці слова приходять із прогресом, тому що світ змінюється, роки йдуть вперед і з'являється щось нове. І це нове потрібно означувати якимись іншими назвами. А знаєш, що смішно? Насправді дуже смішно, що там роблять все можливе для того, аби русифікувати населення. Але у нас населення саме робить усе, аби знищити усе російську з нашої мови. Адже всі з російської вже переходять на українську, і ті, хто навіть Суручиком говорили, намагаються виключити будь-яке російське слівце із своєї мови. І, до речі, навіть самі росіяни, чи то українці, які проживають в Криму, дуже бурхливо відреагували на спробу РФ русифікувати окупований Крим. Були дуже дивні вислови, ну не дивні, чому нам це нормальні, абсурдною ідеєю цією не захопився ніхто, і написали, я зараз, вони писали російською, я скажу вам українською, були такі коментарі. Яка маячня, цирк якийсь, все мені сподобалось, а фідбек від юзерів про новий експіріенс буде? Ну, потролили тією ж картою. Або це чисто для хайпа, знайшли куди бабло попиляти, жартують коментатори. Можливо, ще хтось залишився, хто хоче жити у цивілізованому світі, але доки вони знаходяться в Орефії, їх будуть там притискати і змушувати жити за стандартами, як прийнято у цій тоталітарній державі. Ну що ж, саме час перейти від новин абсурдних до новин адекватних, тому що черговий випуск підготували наші колеги із Ньюзру. Гроші на зарплати виділив Світовий банк Україні в рамках проєкту «Державні витрати на збереження адміністративного потенціалу Україні». Майже 1,5 мільярда доларів допомоги надійдуть для виплат соціальним та державним працівникам, щоб українці мали доступ до послуг охорони здоров'я, освіти і соціального захисту. Таким чином, загальна сума підтримки збільшилась до понад 4 мільярдів доларів. Проєкт отримав фінансові гарантії Великої Британії, Нідерландів, Литви та Латвії. А також паралельне фінансування Італії та внески з нового багатостороннього донорського трастового фонду. Остання можливість придбати другу версію легендарної марки «Русський воєнний корабль» – все. Фінальний розпродаж запланували на 10 червня. Купити наліпку можна буде, як і раніше, у главпоштампах обласних центрів, а також онлайн. Крім цього, мешканцям сіл, які захочуть придбати марку на згадку, не доведеться їхати за 3-9 земель. Адже цього разу її продаватимуть і у сільських відділеннях Укрпошти. Купити для своєї колекції поштову наліпку офіційно зможуть і українці, які зараз знаходяться за кордоном. Укрпошта першою в світі відкрила свій магазин на eBay. Назвати ліцей в честь героя України Дмитра Майбороди. З такою ініціативою колектив закладу звернувся до міської ради. Там пропозицію підтримали та організували громадське обговорення. Це наш випускник, яким ми надзвичайно пишаємось, тому що це не просто герой України, це випускник, який підтвердив ідею нашої школи, тому що 26-та школа виховує справжніх патріотів. Патріотів з великим серцем і активних громадян. Враховуючи те, що така довготривала війна, це дуже доречно зараз ще раз нашій громаді нагадати, що серед нас є ось такі герої, які ми маємо пишатися і пам'ять яких ми маємо завжди цінувати. Вже 8 років Дмитро Майборода є янголом-охоронцем як рідної школи, так і всієї Вінниці, розповідає мама загиблого героя Тетяна Іванівна. Він гордився, що він учився і закінчив 26-ту школу. Як і мріяв, Дмитро отримав путівку в небо та став військовим пілотом. А вже у 2014-му пішов захищати кордони батьківщини. Він був настоящим офіцером. По 3-4 виліта в сутки. Іменно в то пекло, в зону бойових дій. Я б цього не знала. Він мені говорив. Навірно, берег. Ми друг друга. Ми просто, як два крила у самоліта, як два крила у птиці. Ми понимали друг друга з полуслова.
Він був настоящим офіцером, він ніколи не відмовився. Під час виконання одного з таких важливих завдань Дмитро на висоті в понад 6 тисяч метрів сам став мішенню для російських вбивць. Його Ан-26 атакували ракетами з повітря. На борту в цей момент було 8 людей. Разом з помічником Дмитром Шкарбуном вони до останнього керували літаком, аби залізна пташка не впала на мирних людей. Дмитро наказав колегам покинути літак і так врятував їхнє життя. Когда был поврежден, летчики неимоверными усилиями управляли штурвалом для того, чтобы спасти членов экипажа. Покидали на парашютах члены экипажа. Все спаслись. Погиб мой сын. І погиб його правий льотчик. По ім'ї теж Дмитро. Дмитро Шкарбун. Наші герої назавжди залишилися в обіймах рідного неба. І оминути увагою цей подвиг було б злочином. Назвати школу на честь героя Дмитра Майбороди – це можливість гідно вшанувати пам'ять про нього. На громадських обговореннях всі були одностайні. Школа має носити ім'я героя. Затвердити вибір громади залишилось на сесії міської ради. Кожен наш день зараз складається з того, що ми дивимось новини по телевізору, або ж читаємо їх з якихось ресурсів інформаційних, або ж слухаємо по радіо. І дуже часто ці новини бачимо і в соціальних мережах, коли хочемо просто зайти, перевірити, чи прийшли якісь листи, чи комусь із друзів написати. Зокрема, нещодавно в соціальних мережах я натрапив на добірку відомих висловів, відомих цитат Вінстона Черчилля. І вони наразі дуже актуальні. Ми б хотіли вам їх сьогодні озвучити, тому що людина стала прем'єр-міністром Великобританії у дуже непростий час для цієї країни і привела цю країну до перемоги. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтеся, говорив цей славетний політик. Евакуаціями війну не виграти. Ще одна його цитата. Миротворець – це той, хто годує крокодила, сподіваючись, що той з'їсть його останнім. Нації, що програли битву, відновлюються, а ті, що здалися, зникають. Мене часто запитують, говорив він, за що ми б'ємося. Можу відповісти, перестанемо боротися, тоді дізнаєтеся. І одна із дуже важливих саме для тих, хто, знаєте, спонукає українців до якихось там домовленостей з рашистами, мовляв, та віддайте їм частину землі, та й все, та й договоріться. Як говорив Вінстон Черчилль, коли ви нарешті зрозумієте, що неможливо домовитися з тигром, якщо ваша голова в його пащі. Допоки окупанти мають якісь наміри на нашу територію, там, певно, немає з ким домовлятися. І ми зійдемося тільки на тій риториці, коли вони повністю щезнуть з нашої землі. У мене є вдома конвертик з фразою Вінстона Черчилля із продовженням цього «Ніколи, ніколи не здавайтесь», там ще є продовження, навіть якщо ворог може здаватися більшим, страшнішим і потужнішим. Саме і так зараз актуальні, з нами. Так, актуальні дуже слова донині. Я дійсно потім випадково вже під час війни знайшла цей конвертик і нагадала собі. І дуже схожа паралель. Вінстон Черчилль так само правив країною, то як прем'єр-міністр в той час, коли була дуже важка, подібна ситуація. І Друга світова війна тільки розпочиналася, і він був наодинці з фашистською Германією. Сполучені Штати Америки роздумували над тим, чи допомагати, чи ні. Інші взагалі підписували капітуляцію. І дуже подібна ситуація зараз із Україною. Ми просимо допомоги, як колись Черчилль просив в Америки, зараз ми просимо усього світу. І, на щастя, англійці, як ніхто, знають, як важко в такій ситуації і як потрібно допомагати. Тому, на щастя, Борис Джонсон, якого ми усі називаємо Борис Джонсонюк, активно нам допомагає і увесь світ закликає наслідувати його приклад. Найрадикальніший наш помічник, який не роздумує, і ми за це йому дуже вдячні, адже кожен друг тепер і наш брат, і ми посвячуємо їх в українці, так можна розповісти. Хочеться вам, що Джонсонюк таки став козаком, який він, здається, і був прем'єр-міністром Британії, посвятили у козака в Чернігові. Великий прем'єр-міністр Британії
Британії Борис Джонсон дійсно став козаком, а назвали його Борисом Чуприною. Грамоту, яка це посвідчує, відправлять у Лондон. На пам'ять про цю подію київські майстри Дар'я Добрякова та Юрій Кутилов намалювали Бориса в образі козака Мамая. До речі, Борис Чуприна не перший козак-іноземець. У козаки також присвячували засновника флоту Сполучених Штатів Америки Джона Пола Джонса під ім'ям Павло Джонс. Він свого часу приїжджав до України та зустрічався з нашими козаками. Джонс, Джонсонюк, якась паралель все-таки є. До речі, заступник гендиректора Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського Андрій Лісовий також пояснив, чому саме таке прізвище обрали для нового козака. Тому що ми ж його то називаємо Борис Джонсонюк, а козаком його величають Борисом Чуприною. Чому Чуприна? Бо ви бачите, як говорить Лісовий, що у нього на голові зачіска вільна, тобто підкреслює його характер, підкреслює його волю. Прямо по обличчю видно, що це велика людина, тому саме цю рису ми і хотіли підкреслити для того, аби в майбутньому, сказавши Борис Чуприна, ви всі знали, про кого йдеться. Насправді ми дуже вдячні тим, хто нам допомагає. Ми знаємо, є багато наших партнерів, країн, які простягають нам величезну руку допомоги і допомагають нашим усім вимушеним переселенцям і сприймають їх просто як рідних, як гостей. В той час, коли, на жаль, деякі держави абсолютно опозиційно ставляться, не розуміючи, наскільки величезна трагедія, що це частина Європи, яку потрібно підтримувати і дуже сповільнюється із своєю допомогою. Ми постійно намагаємося спілкуватися із українцями, які наразі знаходяться за кордоном. І наразі ми з'єднаємося із вінничанкою Іриною Красиленко. Доброго ранку, Іриночко. Розкажіть, як давно ви виїхали з України, як ви потрапили до Італії? Шановні українці, шановна студія, наша громада українська, я всіх вітаю, рада вас чути і спілкуватись з вами. Виїхали ми ще 5 березня з дитиною, у мене 3-3,5 роки дитині, ми їхали автобусом, який в нас з міста збирає людей і їде на Італію. Дуже довго ми добиралися, дуже довгий у нас був шлях. Але це і якась така була страх і тривога, що потрібно їхати. І це настільки було, воно як одна хвилина все пройшло. Але ми стояли 3,5, їхали 3,5 доби. Це дуже довго для малої дитини, але так і ми доїхали, так і ми тут. Скажіть, будь ласка, чи ви одразу планували поїхати саме в цю країну? Якби в нас не було можливо в цій країні когось з близьких, не знаю, чи ми б наважилися їхати. На той час нам це казалось такою світлим промінчиком, що нас тут мають спасти, що нам тут допоможуть. І частково воно так і є. Скажіть, а як приймають переселенці в Італії, чим допомагають наразі нашим людям там? Вони організували прийом на вокзалі, на ЖД-вокзалі, і кожна людина, українець, який приїжджав, міг зареєструватися, одразу надавали, в кого не було можливості проживати ні з ким, кого були такі випадки, що привозили цілими автобусами людей. Їх заселяли по різних містах Італії в хостели. На даний час нас взяла сім'я. Ми вже другий місяць живемо в сім'ї італійців, які безкоштовно нас взяли. В них в Італії є програма, яка потім, я не знаю, я на рахунок їхньої програми я не вивчала, але їм потім будуть повертати кошти. Я так розумію, що на оплату комунальних послуг, як бонус, що вони взяли українців і їм допомагають. Скажіть, будь ласка, Ірино, на яких умовах ви там знаходитеся як українка? Чи ви маєте статус біженки, чи, можливо, якийсь інший статус, і чи є якась соціальна підтримка з боку італійської влади саме вам і вашій дитині? Нам дають тимчасовий захист. Тимчасовий захист оформляється на один рік. Тобто будуть видавати документи, які терміном на один рік.
Чи були якісь умови для того, аби оформити всі ці документи, коли ви туди приїхали? Особливих таких документів ні, тільки біометричний паспорт, свідоцтво. А ще, що цікаво, їм обов'язково потрібно свідоцтво переведене на італійську мову дитини, оскільки ні в паспорті, ні моєму, ні дитини не вписано, що я є його матір'ю. Тільки в свідоцтві є доказ того, що я матір. Можливо, ми просто вони думають, що ми, можливо, будемо просто однофамільцями. Їм обов'язково для отримання даних документів потрібен такий документ. Скажіть, чи ви працюєте і чи знайшли роботу за ці місяці там, в Італії? Ні, я не працюю, і можливості працювати на нормальній посаді, і ну як на нормальній, на посаді, яка б відповідала моїй освіті, мене на даний час немає, оскільки я не володію італійською мовою, і першочерговість в них надається італійцям. Тоді вибачте за наступне делікатне запитання, але на які кошти ви проживаєте? Чи це виключно заощадження, які ви з собою привезли, чи вам якісь кошти надала італійська влада? На даний час ми проживаємо в італійців, які надали нам житло. Першочергово, коли ми тільки приїхали уже до них сюди в сім'ю, нам їхня комуна, тобто міська рада, допомогла. Нам дали деяку побутову хімію, деякі продукти. Ну, це такий стандартний набор для тих, в кого нема нічого, отак скажу. По даний час більше нам ніхто нічого не допомагає, але в мене є тут мама, як вже я вам говорила, тому ми за рахунок її проживаємо. Але італійська влада обіцяє після отримання пермесо документів можливість подати на соціальну допомогу, подати свої дані на отримання соціальної допомоги. Деякі люди це вже оформляли, робили. Ну, в мене ще немає таких документів, щоб дозволили мені отримати цю допомогу. Але я надіюся. Сподіваємося, що зовсім скоро будете мати можливість повернутись до України, своєї роботи і жити звичайним прекрасним життям. Ми дуже вам вдячні за розмову, за те, що поділилися своїм досвідом, як наразі вам живеться у Італії. Нагадуємо, що маємо пряму трансляцію із нашими співрозмовниками, тому, зважаючи на ті технічні можливості, в яких доводиться нам зв'язуватись, і, зокрема, гостям зв'язуватись з нами, на щастя, розмова вдалася, хоч і з деякими технічними проблемами. Наші гаджети допомагають нам абсолютно в будь-якому випадку у сучасному світі і спілкуватися через океани і на іншому кінці материка зв'язуватись одномоментно з ким завгодно, а також і допомагають нам в будь-який момент знайти всю необхідну інформацію і навіть долучитися до прямого ефіру, якщо раптом зазвучала повітряна тривога. Не зволікайте, спускайтеся в укриття, ми вкотре нагадуємо, що ваша безпека на першому місці, але це не означає, що ви пропустите випуск світанку, ви можете поглянути його в онлайні на нашому сайті vita.tv.com.ua. Також багато цікавої інформації і на нашій сторінці у мережі Facebook можете знайти її за посиланням світанок ТВ. Там знаходяться вибрані матеріали, рубрики, зокрема і інтерв'ю з нашими гостями, і фрагменти нашого ефіру. Ви також можете там залишати свої коментарі і писати нам особисті повідомлення. А ми завжди звертаємо увагу про все, що вас хвилює, і намагаємось знаходити відповідну інформацію. Були запити про те, щоб запитали ми у лікаря з приводу захворювань саме вушних, вушної раковини. Сьогодні ми даємо вам таку можливість. Ми у агента 103, нашого лікаря-спеціаліста, запитали, як же ж лікувати запалення вуха та профілактувати. Доброго ранку, вінничани! Що робити, якщо продуло вухо? Ну, в першу чергу, потрібно пам'ятати, що вухо не можна продути, надути і так далі.
Коли ми говоримо про продуло вухо, як правило, ми говоримо про середній гнійний отит. Це одне з найчастіших ускладнень вірусних інфекцій у діток. Він виникає через те, що погані бактерії з носика потрапляють у середнє вухо. Не ззовні, а зсередини з носика. Ці бактерії викликають запалення. Дитинки підіймається температура, з'являється біль у вусі, погіршить загальний стан. На огляді лікар, використовуючи отоскоп, може заглянути в ушко і побачити вже характерні ознаки гострого середнього отиту. Без огляду лікаря поставити діагноз неможливо. Тобто, один показ того, що вас болить вушко, не означає, що в дитини є середній отит. Обов'язково потрібно звернутися до лікаря, тому що це ускладнення є досить серйозне. Якщо у вас виник вушний біль, вдома в першу чергу нам потрібно знеболити, дати або ібупрофен, або парацетамол у ваших вікових дозах та негайно звернутися до лікаря. Середній отит лікується антибіотиком системно. Це є прямий показ до використання антибіотику. Вушні краплі при гострому середньому отиті не використовуються, тому що вони там не працюють. Гній та запалення в середньому вусі між ним та зовнішнім слуховим проходом, це те, що нас межує з повітрям, знаходиться барабанна перетинка, крізь яку нічого не проникає. Тому, як правило, ми їх не назначаємо діткам та дорослим. Вони можуть тільки нашкодити. Тому саме краще, щоб не хвилюватися за ваші вушка, це їх попередити виникнення отитів. Це вакцинація. Є вакцина від пневмококової інфекції. Це основний збудник отитів. Вакцина називається Превенар-13 або Синфлорекс. Запитайте у вашого лікаря з приводу вакцинації від пневмококової інфекції для того, щоб вберегти вас та вашу дитину від отитів. Тому бережіть свої вушка та будьте здорові! Нічого не чують, нічого не бачать і не думають своїми мізками. Саме так живуть зомбі у ерефії, адже вони ніяк не можуть знайти дно, яке ще не можна було пробити. Адже, здавалось би, нижче нема куди, але вони все падають та падають. Хочу розповісти, що насправді кожного дня з їхнього заболоття приходять просто фантастичні новини, які просто не вкладаються в голові. Дагестанська школа бойових мистецтв вирішила підкорити інтернет, так би мовити, патріотичним уроком. У школі вирішили, що підіймати патріотичний дух учнів потрібно сценою, задумайтесь, повішення Зої Космодем'янської. Зараз я хочу вам продемонструвати, яким саме чином це відбувалося. Фашисти, жгіть, травіть. Мені не страшно вмирати. Это счастье умереть за свой народ. Вы меня сейчас повесите, но я не одна. Нас 200 миллионов. Бракує слів, бракує розуміння, бракує всього. А завершення у цього відео було чи ні? Дівчинка залишилася жива. Звісно, що не було доведено до кінця ця справа, але просто не вкладається в голові, як взагалі можуть проходити уроки, чому можуть навчити дітей, коли вони проводять саме ось таким чином. Але все одно в Російській Федерації сподіваються такими відео, що все-таки росіянам забракне якогось інстинкту самозбереження для того, аби в жодному разі не відмовитися від хворих планів їхнього тоталітарного диктатора і все одно йти на війну проти України. Адже знаємо, що з гарматним м'ясом в окупантів почались проблеми, солдатам брешуть про ротацію, змушують воювати у зимовій формі літом та навіть не забезпечують водою. Тому і роблять ще більше патріотичних таких роликів, вчать дітей, це військова, до речі, школа, щоб ви розуміли, змалечку вчать, що треба іти і помирати за хворі ідеї. За Родину, як вони говорять. Родина що... вас забуде. Так, певно, з роками, якщо Російська Федерація вціліє, будуть, знаєте, подібні уроки робити з підривом в танках вояк-рашистів від турецьких байрактарів, американських джавелінів
чи британських енлавів із подібними спецефектами, там вже зашморгом на шиї не обійдеться. Але, як виявляється, цей маразм, він все міцніший, і навіть в країнах союзниць РФ. Подібним чином у Білорусі відзначилися патріотичним, як вони називають, танцем дітей у тюремних робах. Це відбулася ця постанова. Цю постановку зробили дитячий танцювальний колектив «Зірочки» з міста Ошмяни. Він взяв участь у конкурсі виконавських видів мистецтв з хореографічною композицією патріотичної спрямованості. Ну, це така дивна в них патріотична спрямованість. П'ятирічні діти танцювали у тюремних робах, які ви вже встигли побачити на світлині. Одягнені таким чином, діти не лише були одягнені, їм навіть намалювали синці під очима. Як пишуть у місцевих виданнях, композиція обізвалася в серці кожного глядача. Так проникливо і глибоко через танець відобразити тему великої вітчизняної, як вони називають німецько-радянську війну, вдається не всім дорослим. А ми з вами, дорогі телеглядачі, бачимо, як російська пропаганда працює навіть в дитячих садочках. Тому що в перші дні війни ми бачили, як вихователі вчиняли злочин, тому що були батьки, які протестували проти цього, коли дітей, знаєте, вистроювали в формі літери Z в дитячих садочках, коли в дитячих садочках вішали на скло ті самі фашистські, рашистські літери, батьки приходили і їх зривали, а потім батьків доправляли до відділку поліції за те, що вони нібито якимось чином підривають репутацію російської армії. Ну, нам не потрібно ніяких фейкових відео, адже ми знаємо, що наші люди ведуть себе достойно. І, зокрема, всі ці відео, які відправляють наші захисники, вони оригінальні і дійсно нас мотивують, адже вони є правдивими. Підбірка таких милих відео із тваринками військовими, із нашими військовими, які не падають духом навіть на передовій, зараз можна подивитися у рубриці «Ульотне відео». Сьогодні буду ділитися з вами справжнім патріотичним відео та фото. Ви дізнаєтеся про вівчарку Фауста, який тікав від обстрілів та знайшов вірних друзів. Про кішку із жовто-блакитними очима, яка вижила у розбомбленій багатоповерхівці. Та про новий тренажер для спорту. Тож, мощуйтесь зручніше, бо далі у нас гарячі українські хлопці. Воїни ЗСУ – найкращі, наймужніші, найрідніші і найдотепніші. Якщо у них вистачає сил на жарти, то й ми маємо жартувати та не піддаватися депресії. Подивіться на наших захисників. Вони нічого не бояться. Обов'язково переможемо, бо на нашому боці правда. Ми відстоюємо своє, рідне і не віддамо нікому свою свободу і землю. За ці місяці ми подорослішали на роки та ще більше почали цінувати те, що маємо. На відео воїн вже не боїться звуків, ракет та мінометів. Ми могли б відступити до своїх у підвали, але тоді ми приведемо артилерію до наших позицій. Тому ми перечікуємо. Тут впасатися в такі моменти, щоб не зійти з глузду, не поїхати в край, бо дійсно може стати страшно. Дивишся на природу, от біля мене літає джміль, слухаю метеликів, відчуваю вітер і нагадую собі, за що я тут б'юсь, чому саме я тут знаходжусь, щоб зупинити це зло, щоб не дати йому пройти далі. Не дати нищити наших людей і захоплювати нашу країну. В ці моменти просто стає легко. Коли знаєш, за що ти тут, ти можеш витерпіти все, що завгодно. Ось так наші хлопці підкормлюють навіть бджіл. Адже знають, що кожна тваринка на нашому боці. Якщо потрібно буде, вони теж будуть воювати своїми жалами. Воїн
воїни Збройних сил України щодня тренуються для того, аби бути в формі та впроваджують нові вправи. Боєць виконує планку. Для того, аби збільшити навантаження, просить друга постояти на ньому. Просто вражаюче відео. Та це ще не все. Як вам такий метод підкачати руки і плечі? На наших хлопців і серце розривається. Йому сьогодні 24. Замість святкового торту у руках тримає пиріг від волонтерів. Загадує лише одне бажання, щоб Україна перемогла зворушливо й до мурах. В кожній хаті буде такий кіт у жовто-блакитному вбранні. Тільки гляньте на цього красеня, як гордовито крокує. Напевне, розуміє, що це не просто прикраса, це наша символіка. Тепер, якщо до РАЦУ, то тільки так. Не на лімузині чи кабріолеті, а у супроводі трофейної техніки. Будинку на Київщині волонтери врятували кішку з патріотичними очима. Чотирилапа нервово бігала поверхом, де ще зовсім нещодавно була її квартира, яку зруйнували нелюди. Спочатку киця не довіряла незнайомим людям, проте вже в лікарні змогла їх підпустити до себе. Тепер з чотирилапою Ешлі все добре. Кішка проходить реабілітацію. Крім того, волонтери знайшли їй нову родину, яка подарує чотирилапій дім. Виглядають наші захисниці на передовій, які ж наші українки красиві. Дуже хочеться, щоб перемога була цього літа, щоб усі повернулися додому і обійняли усіх своїх найдорожчих. Песик Фауст, тікаючи від обстрілів, знайшов вірних друзів. Налякана гучними звуками вибухів, німецька вівчарка прибилася до бійця Нацгвардії із позивним «Ігнат». З того часу песик не відходить від свого рятівника. Вдень та вночі під час обстрілів чи у період затишшя Фауст завжди поруч зі своїм новим господарем. Тож за мир в Україні бореться не тільки ЗСУ, а й пухнасті чотирилапі тваринки. Наші хлопці, які на полі бою дають відсіч оркам, завжди знаходять хвилинку для української пісні та для того, аби банально підтримати настрій собі та своїм рідним. Герої, найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню, і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти Русі об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім Русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім Русні не буде, і буде мир на всій землі. Коли ми говоримо про війну і, зокрема, про воєнні дії, ми часто говоримо про те, що від цього потерпають цивільні українці і, зокрема, страждає їхня психіка. Але ми забуваємо, що від цього також страждає психоемоційний стан і наших воїнів, наших захисників. А це дуже важливе питання. Зокрема, є спеціалісти, які дбають про їхню реабілітацію з огляду саме на їхній емоційний і психологічний стан. Сьогодні до нашого ефіру завітала Олена Бесараба, це кандидат психологічних наук, лікар-психолог і, зокрема, дружина ветерана АТО ООС. Доброго ранку вам. Здравствуйте, вітаємо вас у студії. Доброго ранку. Ми знаємо, що ви почали активно допомагати волонтерам, ветеранам АТО ООС ще з 2014 року. Скажіть, будь ласка, з того часу і до сьогодні, що змінилося у методах підходу до цього питання? Ну, дійсно, ми почали допомагати ще в 2014 році нашим воїнам, і не тільки воїнам, а сім'ям ветеранів АТО, дітям
сім'ям загиблих ветеранів АТО. В Вінниці є товариство психологів і психотерапевтів. І протягом вже 8 років ми надаємо дійсно психологічну допомогу, психологічну підтримку, психосоціальну підтримку цій категорії людей. Ми маємо дійсно вже дуже великий досвід, тому що, на жаль, війна триває вже 8 років на теренах України. Коли ми починали цю роботу, ну, дуже мало було військових психологів, ті, які мали досвід і працювали з цією категорією. Ну, протягом цього часу ми багато навчалися, в нас є досвід із іноземними нашими партнерами. Скажіть, а де і яким чином проходять реабілітацію психологічну ветерани АТО, ООС та їхні родини? Зараз на даний час реабілітацію можна пройти в Вінницькому міському освітньо-аналітичному центрі допомоги ветеранам АТО ООС. Ну, це Вінницький міський ветеранський простір, він знаходиться на Єрусалімці 8. Можна звертатися, там працює наша програма по психологічній реабілітації ветерана АТО і членів їх сімей. Як вона проходить? Які методи застосовуються? Дуже різні методи. На даний час є індивідуальне консультування, і ми запустили дуже цікаву програму. Вона зараз дуже важлива. Це психосоціальна реабілітація, підтримка. Назва цієї програми «Заради нас, тих, хто чекає рідних з війни». Ця програма направлена на дружин ветеранів і військовослужбовців, ну, які в даний час воюють, да, за нашу незалежність, для мам і для дітей. Дуже цікавий блок у нас є, це читає військовий психолог – це підготовка до зустрічі бійця під час ротації, да? Коли хлопці, ну, повертаються вже з війни. Ну, як правильно з ними спілкуватися, яка може бути поведінка. Ну, оці всі якби питання, ну, це дуже цікавий блок. Є ще блок, який пов'язаний з дітками, ну, як правильно спілкуватися. Олена, ви згадали про тему повернення солдатів з війни під час ротації. Я пам'ятаю, що в 2014 році, коли хлопці, добровольці, зокрема, одразу кинулися на передову і під час подібних ротацій поверталися додому в більш-менш спокійні міста і бачили, що тут умовно все добре, всі веселяться, всі святкують, війни немає, а там вони сиділи в окопах, над ними літали кулі, вони щодня ризикували своїм життям, і це впливало на їхній психоемоційний стан. В них опускалися руки, вони не розуміли, заради чого вони воюють. Чи є актуальним досі це їхній стан, і чи як з ним справлятися? Знаєте, цей стан є актуальний, тому що я зараз теж спілкуюся з хлопцями і з дівчатами, які знаходяться в зоні бойових дій, і вони іноді мені задають таке питання: а що, у вас там все нормально? Ну, тобто ви ходите, да, ну, там гуляєте, ну, там слухаєте пісні. Ну, тобто ви, напевно, забули, що в нас війна. Знаєте, я, ну, якби їм завжди кажу, ні. Кожен з нас, ми знаємо, що йде війна. І кожен з нас на своєму фронті ми робимо, ну, все, що від нас залежить. Ми стараємося, ми збираємо гроші, ми купляємо броніки, ми робимо консерви. Ну, ми саджаємо поля, але ми це все робимо заради вас, ну, і заради перемоги. Ну, тобто нашим хлопцям і дівчатам дуже важливо те, аби ми теж їх підтримували, так, і не забували про те, так, що вони який вклад роблять. Їм дуже важливо відчувати, що тут теж приймається. Якщо, до речі, порівняти емоційний стан хлопців, які знаходяться тут, які повертаються, і емоційний стан військових, наших захисників, які зараз знаходяться на фронті. Ви не один раз їздили на схід, так? Так. Як хлопці там себе почувають? Хлопці там себе почувають, знаєте, в них є таке слово, як побратим. І вони не раз мені казали, що нам тут легше, тому що ми всі однакові. Тут це мається то на фронті, так? Бойових дій, так. Угу. Нам тут легше, тому що ми всі однакові. Ми один за одного, в нас немає зради. І ми завжди, ну, відчуваємо спину і тил свого товариша.
Тут, коли хлопці приїжджають, їм сложніше, чому ж, ну, тут зовсім інша реальність. Є такий приклад, да? Наприклад, що жінка, да? Ну, от поламала ну, там ноги, да? І для неї якби, це така трагедія дуже серйозна. Да? Ну, от я зламала ноги. А чоловік дивиться на неї, ну, і він просто не розуміє, да? Ну, ти що ноги, да? У порівнянні з тим, ну, що відчували вони і що вони бачили, ну, якби це зовсім інша реальність. І коли вони повертаються, їм дійсно деякий час дуже важко і потрібна адаптація. І ми з свого боку робимо, стараємося, щоб ця адаптація була. На рівні держави дуже шкода, але поки, ну, ще немає таких програм, щоб можна було це поставити, ну, якби на такий рівень і постійно це робити для хлопців, які повертаються. Але ми сподіваємося, що, можливо, будуть якісь законопроекти і програми, і вони будуть... Ну, якби працювати для тих хлопців і дівчат, які повертаються дійсно з зони бойових дій, тому що їм дуже важко адаптуватися і звикнути до мирного життя. Ну, насправді, ми впевнені, що війна закінчиться, але багато хто, наскільки я знаю, з ветеранів АТО, вони не витримують залишатись тут, і вони постійно повертаються на фронт для того, аби продовжувати це життя. А що ж робити їм, як їх повернути до життя, коли вже повністю закінчаться бойові дії, і вже не потрібно буде, і не буде куди повертатись туди, куди їх тягне? Як їх залишити в цьому мирному житті і адаптувати вже, що вже ніколи не треба буде, ну, сподіваємось, їхати і воювати? Ви знаєте, що я хочу сказати? Всі хлопці, ветерани, які повертаються, вітаються військовослужбовці, вони нормальні. Знаєш, це, звісно. Да, вони це нормальні 100%, ну, тому що бувають такі, знаєте, там якісь ну, там розмови, що вони якісь там дивні, може там агресивні. Ні, ну, дуже гарна соціалізація, це коли в людини є сім'я. Ну, сенс життя. Сім'я, діти, робота, друзі. Ну, якби ці всі фактори, вони, ну, соціалізують нормально і... Тобто, в кого є сім'я? Залишати сім'ї, в кого нема, швиденько заводити сім'ю. Надо обов'язково шукати наречену. Всі хочуть собі чоловіка з ЗСУ зараз. І дистанційно одружитися, і потім повернутися, відсвяткувати весілля. І, зокрема, недаремно хлопцям і дівчатам, яких призивають, зберігаються їхні робочі місця. Тобто, це не означає, що двері безповоротно закриваються у цей світ. Цей світ поки що... Двері прикриті, аби його захистити. І це роблять наші воїни. Дуже дякуємо вам за те, що допомагаєте їм з цієї сторони, делікатної сторони, тому що, знаєте, кажуть, чоловіки не плачуть, але інколи потрібно відкрити комусь душу. І потрібно, щоб поряд був спеціаліст, який може з цією оголеною душею правильно попрацювати. І соціалізуватися, адаптуватися. Нагадаю, що цими питаннями, зокрема, займається і була гостею сьогоднішнього нашого ефіру Олена Басараба, лікар-психолог, кандидат психологічних наук. Ми рухаємося далі і на черзі маємо випуск новин. СБУ викрила псевдоволонтерів, які наживалися на війні. Завозили товари під виглядом гуманітарки. Злочинну схему організувала група молодиків, які на початку повномасштабного російського вторгнення втекли з України, підробивши документи. А за кордоном закуповували військову амуніцію, начебто для потреб ЗСУ, і ввозили її як волонтерську допомогу. Податків не платили і заробили на цьому майже 20 мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці виявили значну кількість бронежилетів, касок, наколінників, тепло візорів, оптичних прицілів і документи, що підтверджують махінації. Сьогодні у справі дезертирів-мародерів розбирається слідство. А тим часом у Верховній Раді запропонували запровадити кримінальну відповідальність за продаж товарів військового призначення та спекуляцію з цінами на деякі товари під час війни. В законопроекті пропонують карати таких злодіїв терміном до 4 років за ґратами. Канабіс в Україні може стати легальним. Узаконити його використання пропонує Кабмін. Щоправда, стосується це лише медичного застосування. Зокрема, препаратів, які виготовляються на його основі. Їх використовують для лікування низки хвороб, зокрема, онкологічних захворювань та посттравматичних стресових розладів. Людей, які потребують такої терапії під час війни, щодня більше. Тож немає часу чекати, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко на своїй Facebook-сторінці.
Ми все одно пропонуємо встановити жорсткий контроль над вирощуванням, виробництвом та реалізацією препаратів, розуміючи чутливість цього питання у суспільстві. І готові поступово розвивати цю галузь, показуючи результати лікувань і допомогу українським пацієнтам. Не імпортувати, а робити наше, українське. 770 тонн допомоги отримав Вінницький гуманітарний хаб за 3 місяці роботи. І третину вже надіслали разом із волонтерами нашим захисникам і захисницям. Запитів у гарячих точках чимало. З терміновими ще на вчора у команді фонду Подільської громади працюють Віктор Бронюк та Андрій Дручинський. У них за плечима вже понад 20 виїздів. Це Миколаївський, Херсонський напрямки, Запоріжжя та Схід. На передову прямують не тільки провізія, речі, ліки, а і такі потрібні тепловізори та генератори. Допомогу отримують і медичні заклади, де лікують поранених бійців. 260 тонн допомоги відправила Вінниця нашим військовим. Запитів з гарячих точок за 3 місяці було чимало. 59-та мотопіхотна бригада, 9-та бригада вінницьких скіфів, 36-та бригада морської піхоти, 5-й окремий штурмовий полк сухопутних військ. У синергії з фондом «Подільська громада» та бізнесом наш гуманітарний хаб продовжує залучати підтримку з усього світу. На передовій мають постійно відчувати нашу згуртованість в тилу. Тільки так ми переможемо. Слава ЗСУ! Регочуть та пищать від задоволення. Атракціони центрального парку сьогодні захопили активні кіндери. Подорожують на чух-чух-вагончику, парять у коловерті орбіти та споглядають Вінницю з висоти чортового колеса. Маленька Настуня прийшла на атракціони з горошком і іграшковим курчам. Привчає його до висоти разом із друзями – Тимофієм та Аріною. Діти мимоволі згадали колесо обзору у своєму рідному Маріуполі, яке сьогодні захопили рашисти. Там було дуже прикольно, особливо вечором, коли все освітилося. І тут теж не менее класно. Поднимаєшся, дивишся з висоти птичого польоту, бачиш всі дома вище своєї голови і представляєш, як ти птиця, літаєш, це все. Просто супер. День активних розваг у парку – то для підняття настрою дітлахам, яких сьогодні прихистила Вінниця. Маленьке, знаєте, поринення в дитинство, до щасливого дитинства. І дуже важливо, щоб сьогодні у кожної дитини з міста Маріуполя була посмішка на обличчі. Завдяки Вінницької міської ради був організований такий захід, який присвячений Дню захисту дітей. Ми щиро вдячні за те, що вони нам всебічно допомагають з організації досугу для наших маленьких діточок. Веселі каруселі – то лише початок. У парку імені Леонтовича на малечу чекала насичена кількагодинна програма. Діти відвідують ще наш планетарій, також візьмуть участь у майстер-класах, які підготував Центр підліткових клубів за місцем проживання «Вінсмарт» та «Палац дітей та юнацтва». Підкована щастя з натуральних та екологічних матеріалів для найрідніших. Яскраві маски, малюночки на личках та мандрівка міні-містом не залишила байдужими і батьків. Кажуть, дитячі усмішки – то найкращі ліки від жахливих спогадів і тривог. Дітям зараз, мені здається, дуже важливо відвлекатися від цих всіх моментів, тому що вони не вдома, не в своїх умовах. Люди зараз по-різному живуть. Тому, я думаю, дуже важливо. Спілкування. Вони залишились без своїх друзів. А на десерт – для втомлених розвагами маленьких маріупольців 4D-мультфільм. Ну і в кінці, звичайно, від Вінницького міського голови Сергія Моргунова їх чекають солодкі подарунки. Організатори сподіваються, запасу позитиву малечі вистачить до наступного свята. А мало на щодень у місті для дітей-переселенців проводять безліч майстер-класів, екскурсій та корисних занять.
А зараз дуже позитивна новина. У Миколаївський зоопарк після 3-місячної перерви відновлює свою роботу та почне приймати відвідувачів вже післязавтра. Про це заявив мер Миколаєва Олександр Сінкевич. І ми всі дуже раді цій новині, адже, зокрема, наш колектив дуже вболівав за долю цього зоопарку і допомагав їм фінансово, купуючи квитки в той час, коли їм не вистачало грошей на харчування для тварин. 11 червня відкриваємо для відвідувачів наш зоопарк, йдеться в повідомленні. Поки що тут можна буде завітати лише у вихідні. Час роботи з 9 до 16. Упевнений, прогулянки у зоопарку принесуть вам багато задоволення. До того ж, незважаючи на війну і те, що заклад 3 місяці був зачинений для відвідувачів, його працівники зробили все, щоб зберегти тварин і територію в належних умовах. І навіть покращити їх, зазначив миколаївський міський голова. І ми пам'ятаємо, як сильно вболівав директор зоопарку за цей зоопарк, завдяки кожному донату, завдяки тому, що вся Україна об'єдналася, дійсно тваринки змогли вижити, і наразі можна приїхати і подивитися, якщо це можливо, хтось в ближніх територіях або ж там, і відвідати тваринок, адже вони теж скучили за увагою. Пам'ятайте, що Миколаївська область межує з Херсонською, і там досі проводяться обстріли, тому не забувайте і про власну безпеку. Ми бачили, як на відео слоник із Миколаївського зоопарку купався у водоймі, і певно він нікого не запитував дозволу, щоб туди зануритися. Добре, що вони мають можливість бути в безпеці, тварини. Дуже хочемо, щоб це було так і надалі. Сьогодні ж у рубриці «Дай лапу» ми хочемо дізнатися у ветеринара, а чи можна домашніх улюбленців купати у відкритих водоймах. Як власниця собаки, сама знаю, наскільки песики люблять водичку і люблять плавати у річках, озерах і тому подібне. А чи насправді можна їх пускати плавати? Сьогодні дізнаємося у ветеринара, у Івана Івановича. Чи можна пускати своїх улюбленців плавати у відкритих водоймах, річках, озерах, фонтанах і тому подібне? Я б не рекомендував би цього робити. По-перше, якщо це річки, там, де не купаються люди, може бути достатньо велика кількість різноманітних бактерій, кокових інфекцій. Тварина за рахунок того, що має достатньо густу шерстку, плаваючи в таких водоймах, кокова інфекція проникає вглиб і має здатність там почати розвиватися. І тоді ми бачимо дуже часто, таке буває після водойм, коли у тварини розвивається стрептодермія, так, екземи і так далі. Тому краще тварину, якщо і в нас жарко, да, тварина там не може стабілізувати, там хекає сильно і питається знайти десь холодне місце, ви можете її покупати під краном, також не холодною водою. І якщо беремо водойму місцевих пляжів, там Бугу нашого або Вишинського озера, то там, де люди купаються, то не є правильно тварину пускати купатися там, де є людина. А якщо це басейн, наприклад, приватний свій басейн, чи можна туди пускати плавати тварину? Можна, але потрібно контролювати, щоб тварина не набрала водички в вуха, так, щоб вона не перевтомилася і не втонула, тому як би там не було тварини. Ми знаємо, що собаки, наприклад, вони достатньо сильні, гарно плавають, але при інтенсивних нагрузках можуть не справитися і не розрахувати дистанцію. Тому обережно. А чи потрібно взагалі собакам плавати? Знаємо, що вони вміють, але чи обов'язково їх дійсно піддавати таким процедурам? Чи треба їм давати плавати? Чи вони спокійно можуть бути без цього жити? Як терморегуляція, це для тварини легше. Але такої прям необхідності, Немає. Наслідуйте усі правила, усі поради, які ми вам розповідали, для того, аби ваші улюбленці були здоровими. Переходимо вже до людських більше новин. Дізналась багато про тваринок, а тепер дізнаємось про дуже цікаво, мені сподобалася новина. Ми знаємо, що від того часу, як Калуш Оркестра перемогли на Євробаченні, їхня пісня стала відомою дуже на увесь світ. І постійно усі записували, продовжують записувати різноманітні кавери представники інших країн. І, зокрема, і український блогер Дмитро Варварук опублікував кліп на пісню-пародію «Стефанія». Новий трек, записаний разом із фіналістом вокального
популярного шоу «Голос країни» Тьомою Паучеком отримав він назву не Стефанія, а Євдокія. Свою пісню блогер присвятив своїй бабусі, яка з малку виховувала його і розповідала про тяжку долю українського народу та української мови за часів СРСР. І спонукала робити Дмитра усе можливе, аби зберегти українську мову, зберегти українські традиції і взагалі усе українське, тому він і досі, як він говорить, створює лише український контент. І зараз можемо глянути фрагменти із цього відео. Андрійку, ведеш, колись забороняли нам співати пісні українські. А чому забороняли? Бо була радянська влада, комуна, не дозволяла Україні все розвиватися. Ти не плач, ти вже будеш жити в Україні. Можеш дати мир, злагоду, і все буде добре. Баба мене колесала, дала мені іпіски, напевно вона знала, не забрати у мене дуб, дала. Вона казала пісто, фати мені то фона, і туманними дорогами водила мене, де ікона. Вона мене посолить і буде, і по уху дулить, бабулі, дві кулі, дулі, москалям кулі. Дуже добре мене годувала, я не доїдав, вся казала замову, і для мене це є факт. Чесно, я вже навіть не встигаю за кількістю українських пісень, які саме на патріотичну тематику, які створили саме в цей період з 24 лютого. Я пам'ятаю, як ще в перші дні я робив гарячу добірку пісень, які тільки з'явилися, і зараз їх сила селенна. Їх, певно, вже за сотні перевалило, кожного дня з'являється все більше. А мені особисто найбільше подобається кавер гурту «Калуш» від діда Толі. Так. Як дід Толя б'є рашистську техніку одними плювками. Дуже крутий кавер, але ось цей, який ви щойно побачили, від Дмитра з моменту публікації ролика 4 червня набрав понад 500 тисяч переглядів, 44 тисячі лайків та понад 1300 коментарів. Всі відгуки в основному позитивні, захоплені, але варто зазначити, що один із перших коментарів залишили самі Калуш Оркестра, і вони навіть запропонували Дмитру із цією піснею поїхати на Євробачення 2023. Тим паче, що далеко їхати не треба буде, Євробачення буде в Україні. Ми щиро віримо, що до того часу переможемо і облаштуємо усі умови для проведення цього пісенного конкурсу. Тим часом ми стали дуже таким новим домом для усіх тих, хто переїхав до нас із територій, які наразі знаходяться у межах бойових дій. І наша Тетяна Каска поспілкується з Анастасією Потуховою. Це переселенка із Харкова, фотограф та дизайнер «Суконь». І зараз почуємо їхню розмову. Вітаю, студія. Потрібно брати приклад з тих людей, які переїхали з гарячих міст України до таких спокійніших, наприклад, як наша прекрасна Вінниця, і продовжують жити, продовжують займатися улюбленою справою та продовжують працювати. Сьогодні нашою героїною інтерв'ю є Настя. Це фотограф та дизайнер неймовірних суконь. І просто зараз ми можемо поспостерігати і трішечки піддивитися за цією роботою. Отож, Настя, розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали і чим ви займалися в своєму рідному місті? Я приїхала з Харкова, займалася тим же, чим і тут, фотографією, орендою платів. А коли ви виїхали з міста і який у вас був шлях, так? Чи ви одразу вирішили приїхати до Вінниці? Розкажіть детальніше про це. Ми виїхали 1 марта з Харкова, дорога була дуже тяжела, ми дуже довго їхали. На той момент дуже велике кількість людей виїжджало з міста. Вот. И ехали на машине, то есть у нас не было какого-то пути, мы не знали, куда едем, ехали вот просто вот в никуда, подальше от взрывов. И сразу мы как-то так получилось, что мы остались в Винницкой области, нас приютили люди. Сначала мы жили в области месяц, а потом перебрались в сам город Винницу. Угу. Як наразі тут облаштувалась? Як вас Вінниця прийняла? Як проблема з квартирою у вас вирішилась? Вінниця очень мені подобається, прям такий очень уютний город.
Приняли нас тут хорошо. С первых дней я встречаю людей, которые нам помогают. Пока мы искали жилье в аренду, нас приютили люди просто бесплатно у себя. Вот. И все время, то есть, кто-то нам хотел как-то помочь, оказать какую-то помощь. Жилье мы искали достаточно долго, не было вариантов очень найти, было сложно, но опять-таки нам люди помогли найти квартиру в аренду. У нас еще была сложность в том, что мы выехали не сами, мы выехали с животными, с котами, как бы самое ценное. С кем приехала сюда? С парнем і з катанням. Ага. Розкажіть, будь ласка, як влаштовувала свою професійну діяльність? Тому що нове місто, можна сказати, що наразі війна, і тільки зараз, в принципі, люди починають жити, замовляти фотосесії. Як от з цим справлялися? Чи не впадали ви у відчай? Было очень сложно морально начинать, потому что, скажем так, профессия творческая. Вот, и вот пересилить вот этот вот момент, что сейчас этому не место, было очень-очень трудно. Но я приняла для себя решение, что нужно продолжать работать, как-то поддерживать себя, поддерживать окружающих. Вот. И я начала искать модели, то есть знакомиться с девочками. Вот, и просто приглашать их прийти к себе на съемку. То есть я отфотографировала девочек, которые мне помогли. Мне как-то хотелось их отблагодарить за это. Вот, и сделать им красоту. То есть, вот. И банально вот таким вот образом, просто знакомясь с людьми, предлагая им какую-то вот съемку. А вот это сарафанное радио, оно уже запустилося? Тобто, да. Про вас же знают, так? Замовляют же фотосессии вінничани? Да, потихонечку, да. А ще на рахунок ваших неймовірних гарних сукнь. Ви ж дизайнер, ви їх створюєте. Про цей процес, чи ви змогли всіх їх перевезти сюди? Це взагалі була дуже складна задача, так як ми уїхали просто от з маленькими рюкзачками, всі плаття залишились в Харкові, і вони залишились в центрі, який на той момент дуже сильно страдав від бомбіжки. І спустя місяць я відправила друзям ключі від салону, і їм вдалося вивезти, відправити мені пошту сюди огромні коробки з платьями. Половина здесь, половина ще у друзей, там в коробках лежить в Харкові, але вже вдома в безпеці. А розкажіть, будь ласка, взагалі про процес вашої роботи. Тобто у вас можна в оренду взяти сукню, правильно? Да. Для фотосесії і обов'язково потрібно, щоб ви були фотографом? Ні, чи не обов'язково, це працює і без мене. Можна не тільки на зйомки. Дуже багато дівчатки брали собі на свадьбу, на мероприятие. Вот. Я з удовольствием працюю не тільки як фотограф. Ага. Отож, друзі, протягом інтерв'ю ви можете бачити посилання на інстаграм-сторінку Насті. Переходьте туди, бронюйте собі гарні сукні і також бронюйте фотосесії. Чи плануєте ви далі залишатися тут в Вінниці, чи як? Дуже хочеться домой, но, скажем так, в Харкові не прекратилось ще нічого, поэтому банально страшно. Вот, то есть морально я не готова испытать то же самое, те же эмоции. Поэтому сейчас мы пока что здесь. Меня этот город устраивает. І ну а далі посмотримо, сложно говорити. Чи було вам легко чи важко орієнтуватися в новому місті? Де яка студія? Ну тому що знаю по собі, також люблю фотографувати, що кожна студія потрібно, щоб підходила для фотографу, бо та ти там не так бачиш і так далі. Як вас з цим було? Я вже привикла строить свой процесс работы в Харькове, то есть тут то же самое. Вот. Я нахожу студии, я прихожу, снимаю, то есть подстроиться под цвет, под декорации, то есть ну, это несложно. А еще на рахунок житла в Харькове? Воно зараз ціле у вас? Можно сказать, что да, но без окон. А рідні якісь залишилися, які там доглядають, наприклад? К сожалению, из моей семьи, у меня есть только сестра, они на данный момент находятся в Харьковской области в оккупации. Нічого к сожалению, себе. С первого дня, и пока что их не освободили. А зв'язок з ними тримаєте? Да, связь є, но, скажем так, они очень редко выходят на связь, связаться сложно. Дякуємо за інтерв'ю, дякуємо за те, що ви є таким прикладом для наших вінничан і взагалі для всіх внутрішньо переміщених осіб, які зараз переміщаються по Україні, що потрібно продовжувати працювати, нести таку красу людям. Ми могли подивитися на власні очі про те, яку красу створює Настя, тому я вас ще раз закликаю. Давайте, будь ласка, ми ж українці, ми ж родина одна, давайте допомагати одне одному і залучатися допомогою. Якщо хочете собі гарну фотосесію, ви знаєте, до кого звернутися. Дякую ще раз вам, а ми ж в студії будемо передавати вам слово.
Люди мистецтва знаходять у Вінниці не лише прихисток, а й місце для того, аби надихнутися. І дуже хочемо, щоб вони відчували емоційний спокій для того, аби створювати якісь нові роботи. І ми, вінничани, могли ці роботи споглядати. Зокрема, у наступній рубриці «Афіша» ми вам розповімо, чим живе саме мистецька спільнота нашого міста. Друзі, на календарі літо. Воно не таке, як ми хотіли його бачити, але все ж потрібно якось розбавляти своє дозвілля, знаходити сили йти далі, адже за нами перемога. Тож не відмовляйте собі у маленьких приємностей та відвідуйте культурні заходи нашого міста. А куди піти, що подивитися, зараз розповім. 11 червня на сцені театру імені Садовського відбудеться цікава комедійна вистава для дорослих «Занадто одружений таксист». Ви поринете у чоловічий світ, де є багато секретів, а ще чимало брехні. Тож чи вдасться головному герою виплутатися з цієї ситуації, побачите. Початок о 17:30. Вартість квитків коливатиметься від 100 до 200 гривень. Офіс туризму Вінниці пропонує цикл дитячих інтерактивних екскурсій «Зірковий шлях». Розпочнеться вона біля центральної арки у парку імені Леонтовича. Далі діти прийдуть зірковим шляхом наших видатних українців і познайомляться з ними більше. А ще родзинкою екскурсії буде знайомство із перлинами архітектурними нашого міста, зокрема у міні Вінниця. А ще вони помандрують Всесвітом у планетарії. Тож обов'язково відводьте своїх діток на таку екскурсію. Про деталі шукайте у Facebook-сторінці «Візіт Вінниця». Друзі, погодувати ворон зможете у Вінницькому зоодворику. Ви тільки подивіться на цих милих та гарних тварин. А ще тут є сурікати, лама та багато інших, з якими ви можете контактувати дуже легко і просто. Зоодворик працює з 10 до 19. Вартість вхідного квиточка коштує 50 гривень. Розфарбовуйте своє дозвілля яскравими барвами. Адже у нас є куди піти та що подивитися. Підтримуйте вінницький бізнес, вірте у перемогу і залишайтесь на телеканалі «Віта». Новий вид мистецтва презентували у Нью-Йорку і винайдений він львів'янами. Мова йде про унікальну колекцію картин, створених у техніці гесографії. Експозиція представлена зараз в Українському інституті Америки на Манхеттені і має назву «Antiquitas Nova», що означає «нова старовина». Гесографія – це такий вид мистецтва, який винайшли львів'яни Олег та Олександр Денисенки. Це інноваційне поєднання прийомів гравюри, скульптури, леваксу і живопису. Колекція – уособлення сучасного українського епосу про одвічну боротьбу добра і зла. Символом цієї колекції, до речі, є картина «Вдале полювання». На ній зображено вбитого ведмедя як символ держави-агресора, голова тварини пробита списом, який увінчує тризуб. Виставка ця благодійна. Олег та Олександр Денисенки долучилися до ініціативи Українського католицького університету, який є співорганізатором проєкту. Кошти, зібрані з продажу деяких картин, спрямують на гуманітарні потреби України в умовах війни. Ще один український художник, якого звати Олег Шупляк, він з Тернопільщини, він створює справжні шедеври, картини із досить подвійним змістом. Картин художника багато, ми вам покажемо декілька із них. В кожну з робіт хочеться просто довго вдивлятися. У картинах є глибина та філософія нашої культури, традицій, звичаїв, символів. Кожна з них наповнена своїм змістом, ну і, звісно, що історією українського народу. Ми вам щиро бажаємо, щоб темою українського було просякнуте усе ваше життя. Сьогоднішній ваш день, як ним був просякнутий ваш ранок. Ми вам бажаємо, щоб цей день був вдалим. Ми з вами побачимося ще завтра, у п'ятницю. Після того матимемо вихідні. Але не забувайте, що ми хочемо проанонсувати, що влітку, а саме в липні, проект «Світанку» піде у відпустку. Однак цей місяць ми ще плідно попрацюємо заради вас. Вільні, патріотичні, незалежні – це те, що у нас в серцях. І нехай воно ніколи не згасає, я впевнена, що так і буде. Ми бажаємо вам гарного дня, мирного неба. І нехай цей день пройде без повітряних тривог і лише з хорошим настроєм. І все нехай буде Україна. Бережіть себе. До зустрічі завтра.